До Харкова прибула чергова гуманітарна допомога від спільноти Святої Софії. Йдеться про зібраний в громаді про катедрального собору Святої Софії в Римі 20-тонний гуманітарний вантаж. Завдяки щедрим пожертвам і невтомній праці волонтерів-українців в Харкові зможуть отримати потрібну їм підтримку у вигляді продуктів, медикаментів, дитячих речей і харчування, теплого одягу, щоб зігрітися у часі холодів. 25 листопада Україна та світ вшановують 90-ті роковини Голодомору геноциду 1932-33 років. З цієї нагоди отець і глава Української греко-католицької церкви очолив панахиду на території Національного музею Голодомору геноциду в Києві. Поминальна молитва за невинно заморених голодом українців відбулася біля монументу «Гірка пам'ять дитинства». Разом з блаженнішим Святославом молилися владика Йозеф Мілян, єпископ-помічник Київської архієпархії, представник Православної церкви України, архієпископ Агапіт, намісник Михайлівського Золотоверхового монастиря, священики Київської архієпархії Української греко-католицької церкви, а також громадськість. Зранку цього ж дня блаженніший Святослав взяв участь у молитві разом з очільниками церков і релігійних організацій України та військово-політичним керівництвом держави, що відбулося у Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Російський дрон пошкодив Патріарший собор Воскресіння Христового в Києві. Це сталося під час масованої атаки ударними безпілотниками міста Києва у ніч на 25 листопада. Ударна хвиля пошкодила двері та вибила вікна в соборі. Більше руйнувань зазнала багатоповерхівка поблизу храму. Як відомо, у ніч на 25 листопада Росія випустила по Україні 75 дронів, 74 з них знищила протиповітряна оборона, з них понад 60 над Києвом. У Стрию освятили нове приміщення Карітасу. Освячення нового дому Карітасу Стрийської єпархії здійснював владика Тарас Сеньків. За два роки Карітас Стриги розвинувся і збільшився чисельно від 7 до 58 членів локаційної громади. За рік тут надали близько 40 тисяч послуг для людей в потребі. Сьогодні в цьому Карітасі діє кризовий центр для внутрішньо переміщених осіб, простір дружній до дітей, три будинки для молоді з інвалідністю, центр дозвілля та соціальної адаптації для молоді з ментальними і комплексними порушеннями. Придбали приміщення завдяки жертві членів конференції католицьких єпископів США. Блаженніший Святослав нагородив лауреатів відзнаки блаженного Омеляна Ковча. Церемонія вручення відзнаки відбулася в Національному музеї Голодомору геноциду. Одним з лауреатів став військовий капелан Української греко-католицької церкви отець Юрій Логаза. Окрім військового капелана ОГКЦ, цьогорічними лауреатами стали Катерина Поліщук, пташка, військові капелани отець Сергій Дмитрієв, пастор Геннадій Мохненко, колишній імам Саїд Ісмагілова, також увесь польський народ в особі президента Анджея Дуди. Відзнаки лауреатам вручали отець і глава ОГКЦ блаженніший Святослав, голова комітету вшанування священномученика Омеляна Ковча Іван Васюник і члени комітету. У Тернопільській духовній семінарії виготовили понад 1000 окопних свічок для військових. Студенти третього курсу Тернопільської вищої духовної семінарії імені пароха Йосифа Сліпого відгукнулись на ініціативу Патріаршої комісії ГКЦ у справах молоді в межах проєкту «Спожити» та долучилися до виготовлення окопних свічок для військових. Сота карета швидкої допомоги відправилась на передову із Патріаршого собору Воскресіння Христового в Києві. Її придбав отець диякон ГКЦ Петро Токач із своєю командою волонтерів «Токач-тім». Придбали авто за кошти благодійників та сім'ї диякона Петра. Авто їхало з міста Попрат, що в Словаччині. Освятив та поблагословив соту карету швидкої отець і глава ОГКЦ блаженніший Святослав. Диякон Петро Токач – волонтер, меценат і співзасновник авіакомпанії з медичної евакуації в Словаччині. Автомобілі волонтерська група шукає по всій Європі. Їх доправляють доброчинці. Не тільки українці, але й словаки та чехи. У кареті швидкої вже є дефібрилятор, наплічник парамедика і концентратор кисню.